Пригрозив закрити школи, де не вакциновані вчителі, Кропивницький міський голова Андрій Райкович. Посадовець зазначив, за вимогами МОЗ працювати школи будуть лише за умови, що 80% освітян в закладі будуть вакциновані. В обласному центрі щеплення отримали поки 30%. Ми заповнимо ті школи учнями, які чітко виконали норму. Не виконали норму — на мінімалку, всі сядуть і будуть сидіти вдома. У нас є можливість розпочати нормальний навчальний рік стаціонарно в школах. І не в залежності, як сказано в роз'ясненнях Міністерства охорони здоров'я, від карантинних зон, чи помаранчевих, чи червоних, проводити стаціонарне навчання в навчальних центрах, в школах. Тому, будь ласка, забезпечуємо цю норму. До 15 років за ґратами загрожує кропивничанам за шахрайство і фінансові махінації. Разом зі своїми спільниками з ОРДЛО надавали псевдоброкерські послуги. Для цього організували у Кропивницькому підпільний кол-центр. Оператори дзвонили громадянам та пропонували інвестувати гроші, обіцяючи їм швидкий прибуток. Отримані кошти виводили через нелегальні в Україні платіжні системи та купували криптовалюту. Встановлено, що на території міста Кропивницького діяла фіктивна інвестиційна кампанія, за допомогою якої прибічники ЛНР та ДНР отримували пасивні доходи. Середньомісячний обіг тіньових грошей становив десятки мільйонів гривень. Наразі тривають слідчі дії. Найближчим часом особам, причетним до вказаної протиправної діяльності, буде повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 258 прим. 3 Кримінального кодексу України. І досі усувають наслідки негоди, що вирувала у Кропивницькому минулої п'ятниці. Сильний вітер пошкодив 15 покрівель, наразі половину з них відремонтували. Повалив дерева, пошкодив електроопори. Наразі електропостачання відновлено у всіх мікрорайонах міста. Комунальники продовжують вивозити гілля дерев. Були виклики на надання допомоги по прибиранню дерев на таких об'єктах, як інфекційне відділення міської лікарні, там одне дерево впало на кабель, який йде до кисневої станції, його прибрали. Потім друге дерево впало на газопровідну трубу, яка була пошкоджена, і разом з аварійною службою газу працювали. Також третє дерево вже пізніше впало біля приймального відділення і заважало під'їхати швидкій допомозі. Будуть заактовані наслідки, і після цього буде прийматися рішення щодо допомоги власникам домоволодінь. Але така допомога вже розпочалася, як це сказав Валерій Петрович. В першу чергу знімалися зелені насадження, якщо вони впали там на електродроти або покрівлі, для того, щоб унеможливити ураження струмом або падінням дерев на мешканців. Тому ці роботи розпочаті і будуть продовжуватися. Програму соціально-економічного розвитку на 2022 рік створюють на Кіровоградщині. Нині приймають пропозиції. Для цього в Департаменті економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації розробили електронну анкету. Розмістили її на сайті ОДА та у соцмережах. Призначена вона для депутатів, науковців, членів профспілок, представників бізнесу та громадськості. Голова облдержадміністрації закликала долучитися до розробки проєкту членів усіх постійних комісій і представників територіальних громад. Документ дуже важливий. Стартував він у нас в червні місяці. Відповідно, з цим розпорядженням я дала старт розробці цієї програми. На сьогоднішній день маємо відповідний проєкт, який відпрацьований Департаментом економічного розвитку облдержадміністрації. Але це тільки проєкт. Хотілося б, щоб зараз, розглянувши цей проект, долучилися всі, хто сьогодні тут присутній. Весело і масштабно свій день народження відсвяткувала Приютівська громада. 7 серпня, 4 роки тому, з'явився перший документ, що дав старт у її створенні. Це сміливе рішення стало успішним прикладом децентралізації на Олександрійщині і поштовхом для об'єднання інших громад. Адже таким чином влада стала ближчою до людей. Ми можемо оперативніше вирішувати великі важливі справи, ніж коли це був рівень району. Да? Зараз всі послуги надаються саме Приютівської територіальної громади.
громадою, Притівською селищною радою, і нам значно простіше надавати ці послуги сьогодні. Святкувати почали зранку. У заходах спортивні змагання, дитячі розваги, виставки, ярмарок з частуваннями. На свято, що розгорнулося у парковій зоні Приютівки, з'їхалися жителі всіх населених пунктів, що увійшли до складу громади. Завітали й гості, які стояли у витоків її створення. Вам всього-навсього 4, але ви юні, ви молоді, і вас все попереду. Вас дуже багато сьогодні, 9 громад об'єдналися в одну. І, звичайно, ви всі різні, але, безумовно, це вас робить сильнішими і кращими, незважаючи на те, що ви різні. Значну підтримку громада відчуває з боку потужних промислових підприємств, що входять до групи компаній «Агровіста». Приютівка, Користівка є міцним промисловим майданчиком. Дуже приємно, що за останній час майже не залишилося покинутих промислових об'єктів. Ми інвестували, як компанія, інвестували дуже багато в створення і роботу цукрового заводу. Ми відновили комбікормовий завод, збудували сонячну електростанцію. Сьогодні запустили в роботу Користівський млин. Громада отримує стабільні надходження до бюджету, тож має змогу інвестувати кошти у розвиток соціальної сфери. Ми відкрили першу амбулаторію в Україні, ми будували дороги, ми проводили масові заходи, які відомі на всю Україну. Да, я впевнений, що ми досягли того результату, який ми хотіли. Да, багато планів, да, багато чого сьогодні не виходить зробити, тому що, я вже казав, карантин, пандемія, бюджетні обмеження. Але саме головне, у нас є план, ми знаємо, як це робити, і ми поступово виконуємо всі пункти плану. Підтримку громада має і на державному рівні. Найближчим часом буде розпочато будівництво пішохідного мосту через річку Інгулець. Кошти були виділені з фонду, з депутатського фонду в розмірі 10 мільйонів гривень. Я хочу запевнити вас, що це не останній проєкт, який буде направлений в вашу громаду для вашого розвитку. Під час заходу відзначили найактивніших жителів громади та переможців конкурсу на кращу садибу. Цікаву концертну програму підготували аматорські колективи з різних куточків великої громади. Розважали присутніх також артисти обласної філармонії та кавер-гурту «Blackberry Band». Яскравим завершенням свята стала дискотека з пінною вечіркою. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Десятого серпня на Кіровоградщині вдень та вночі очікується дощі з грозами, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Вдень по області повітря прогріється від 27 до 32 градусів тепла, вночі 12-17 вище нуля. У Кропивницькому вдень очікується 28-30 градусів із позначкою плюс, вночі 14-16 градусів тепла.